Нерівна, а подекуди збита бруківка. Вигнута та забита зливова каналізація, через що під час дощів утворюються величезні калюжі. Так сьогодні виглядає площа Театральна та площа Фенсика в Ужгороді. Щоб рівно зробили, без ям. Головне, щоб можна було ходити. Щоб було чисто і рівно. Рівна текстура, є декілька нерівностей. Хочеться, щоб було гарно, чисто, щоб приваблювало туристів. Треба прибрати ці мапи в першу чергу. А от пані Тамара разом з чоловіком Сергієм пам'ятають часи, коли на Театральній працював фонтан. Замріяні старенькі сидять на лавиці, а в розмові з журналістами кажуть, було б добре, якби фонтан на площі знову з'явився. Було дуже красиво, а ще мені дуже подобалася зелень ось така вокруг. А зараз, бачите, голі стіни. Ось це було в зарослях дому. Як ліани кругом отак от були. Дуже здорово. Взагалі фонтана в Ужгороді. Не вистачає. Ну, а власне, незабаром як Театральну, так і площу Фенсика навіть ПЕТФІ будуть відновлювати. Принаймні, про такі плани говорить міський голова. У нас на експертизі знаходиться проєкт по, саме по підземній частині площі ПЕТФІ по комунікаціях. По Театральній площі і по площі Фенсика також на експертизі по проєкт вже по поверхневій частині, саме по покриттю. Тому я надіюся, що десь там плюс-мінус місяць ми її почнемо проводити. Найближчим часом розпочнуть і роботи, запевняє мер. Наразі в розробці вся документація. Планують оновити як внутрішні комунікації, так і зовнішній вигляд площі. Замість старої бруківки в планах викласти природний камінь. Ну, а окрім нової бруківки та систему водовідведення, в планах також встановити на площі Театральній фонтан. Варто нагадати, в 60-х роках такий тут уже функціонував.